Далі про загибель українського політика. Сьогодні попрощалися із Михайлом Чечетовим. Колишній нардеп зазнав смертельних травм після падіння із висоти 17-го поверху. Зважаючи на те, що була знайдена його передсмертна записка, основна версія слідства – самогубство. Церемонія прощання із Михайлом Чечетовим проходила за зачиненими дверима. Щоб уникнути преси, поважні гості заїжджали машинами прямо під ритуальну залу клініки Феофанія. Журналістам дорогу перегородили мікроавтобусом. На громадянську панахиду прибуло кілька десятків людей. Були родичі, сусіди і соратники по партії. Я його бачив перед тим, як йому винесли вирок, там 5 мільйонів гривень заплатити. То він був дуже стурбований, і я думаю, що десь він дуже переживав. Але чи так, це тільки слідство можу сказати. По обіді похоронний кортеж прибув на південний цвинтар. Ховали Михайла Чечетова у вузькому сімейному колі під звуки саксофона. Прощалися дружина, дочка і онука. Були і пересічні кияни. Я его знала как доброго, хорошего, порядочного человека. А где однопартийцы нету, чего-то их? Слідство схиляється до версії самогубства, згідно із якою Михайло Чечетов викинувся із вікна. Але кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне вбивство». Графологи аналізують передсмертну записку політика, а міліція перевіряє останні дзвінки на його мобільному телефоні, щоб з'ясувати, чи не довели колишнього депутата до самогубства. Було вилучене його записи, комп'ютер, інші предмети. І з урахуванням дослідження останніх його переписок, з урахуванням дослідження біологічного матеріалу, який вилучений з робочого столу, з вікон квартири, призначені відповідні експертизи. Генетично-молекулярні, почерказнавча експертиза з приводу передсмертної записки.